Добрий день, 12 година, час новин на АТР, 23 жовтня, 1334 день анексії Криму. У студії Скандер Мометов. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію адвокатів Емір Усіна Куку і залишив його під вартою. Засідання було закритим, а захисту відмовили в його аудіофіксації. Торік у лютому внаслідок незаконних обшуків у будинках кримських татар ФСБ затримала 12 людей. Серед них представники так званої Ялтинської четвірки – Емір Усін Куку, Вадим Сірук, Енвер Бекіров і Муслім Алієв, яким закидають участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Емір Усін Куку звинуватили за статтею «Насильницьке захоплення влади» і включили до списку терористів та екстремістів Росії. Волю Умерову банер з таким гаслом з'явився на трасі Київ-Одеса. У такий спосіб волонтери з Умані вирішили підтримати незаконно засудженого в окупованому Криму заступника керівника Меджлісу. Минулої п'ятниці із гіпертонічним кризом Ільмі Умеров потрапив до Бахчисарайської лікарні. У вересні Ільмі Умерова Сімферопольський суд засудив за сфабрикованими звинуваченнями у сепаратизмі до 2 років колонії поселення. Віче під парламентом цими вихідними висунуло ультиматум президентові. Від Петра Порошенка вимагають у 5-денний термін внести у Раду законопроекти про антикорупційний суд та імпічмент президентові. Інакше погрожують радикальними діями. Зараз у наветовому містечку під стінами Верховної Ради працює наш кореспондент Оксана Гуцул. Вона з нами на прямому зв'язку. В неї розпитаємо про подробиці. Власне, 7-й день акції під стінами парламенту. Тут зараз приблизно 200 людей. Більшість з них знаходиться в палатках, оскільки на вулиці досить прохолодно. Палаток тут десь приблизно 50. Власне, люди вчора тут висунули додатковий ультиматум до Петра Олексійовича. Вони, окрім попередніх вимог, до них створення антикорупційного суду, також і додався створення законопроекту і подача його до парламенту президентом України щодо імпічменту. Прокоментував нам це один з тих, хто вчора висував цей ультиматум, боєць з позивним «Катана». Прошу послухати. В нас немає особистих якихось таких неправильних дій стосовно нашого президента. Ми не маємо намірів поганих і не хочемо його на даний момент скидати. Ми хочемо тільки того, щоб Україна по-справжньому була демократичною державою. Власне, термін дії ультиматуму спливає в п'ятницю. Люди тут говорять, що вони, в принципі, готові до більш радикальних дій. Про те, що саме вони будуть робити, якщо Петро Олексійович не подасть ці 2 законопроекти, наразі не повідомляють. Студія. Дякуємо. Це була Оксана Гуцул з наметового містечка під парламентом. Бійка під стінами Верховної Ради за участю народного депутата. Біля наметового містечка Єгор Соболєв кинувся з кулаками на чоловіка, якого він назвав провокатором, і розбив йому носа. Невідомий чоловік намагався пронести і встановити у таборі новий намет. І саме він нібито ударив ще й поліцейського по голові. Пізніше у правоохоронці діагностували черепно-мозкову травму. Депутат від «Самопомочі» заявив, що чоловік ще зночі крутився біля наметового містечка і провокував ситуацію. Зрештою, невідомого чоловіка з-під стін парламенту силоміць забрали правоохоронця. Як кажуть ті, хто стояли на бойових постах вночі, ця сама людина провокувала конфлікт всю ніч. Вчора ми мали гостя з гвинтівкою, який тут намагався прорватися Рембо. Сьогодні ми маємо дебілів, які провокують бій. Це от ті вони провокатори, вони мене побили, тому що вони гади. Я себе сам бив, я хоч одного працівника ударив, хлопці. Я на... Ні, ви можете мене пакувати, я сам не піду. 6 потерпілих і 3 затриманих з початку мітингів під стінами Верховної Ради. Такі дані озвучила речник поліції Києва Оксана Блищук. За її словами, серед потерпілих є 3 учасників акції і 3 правоохоронців. Зокрема, нацгвардієць, спецпризначенець і 1 поліцейський. Також Оксана Блищук повідомила, що столична поліція відкрила 3 кримінальні провадження.
Один український боєць поранений у зоні АТО. Протягом доби на Донецькому напрямку бойовики кілька разів обстрілювали з гранатометів і кулеметів позиції наших захисників біля Авдіївки та шахти Бутівка. А з БМП били на підступах до Кам'янки. Ворожий вогонь не ущухав і по всій лінії фронту. На Приморському напрямку бойовики застосовували великокаліберні кулемети неподалік Широкіного та Старогнатівки, а гранатомет поблизу Водяного. На Луганському напрямку увечері майже 1,5 години проросійські найманці обстрілювали з 82-мм мінометів, автоматичних та протитанкових гранатометів наших захисників у районі Кримського. Петро Порошенко анонсував ротацію підрозділів Збройних сил України на Донбасі. Президент України разом з міністром оборони напередодні відвідали прифронтову Авдіївку. Там Порошенко заявив, що найближчим часом підрозділи 4 бригад повернуться з Донбасу у місця своєї постійної дислокації. Вони вже більше року воюють на фронті. Найближчим часом підрозділи 4 бригад відправляються в пункти постійної дислокації. І вас чекають на Волині, чекають в Білій Церкві, Чугуєві, Сєвєродонецьку. На вашу заміну приходять інші бригади, які будуть міцно тримати ваші традиції. Крім державних нагород, крім нагород відомчих, президентом було доручено, щоб кожного військовослужбовця, 20 військовослужбовців з кожної військової частини, яка буває на відновлення, були нагороджені сумою 20 тисяч гривень. Такого не було з 1991 року. Сполучені Штати планують найближчим часом вивести на цілодобове бойове чергування стратегічні бомбардувальники Б-52. До того ж, легендарні ракетоносці літатимуть із ядерним озброєнням. У Пентагоні наголошують, повернення у стрій літаючої фортеці, символу холодної війни, не пов'язане із якимись конкретними подіями у світі. Це лише крок до впевненості у тому, що США готові до будь-яких викликів, але начальник штабу ВВС США Девіс Голдфейн все ж таки натякнув на причину. Біполярного світу і протистояння Америки та Радянського Союзу більше немає, але є інші гравці з ядерними можливостями. Статус другого учасника резонансної ДТП у Харкові може змінитися. Про це заявив керівник обласного управління Національної поліції Олег Бега. За його словами, зараз водій Volkswagen Touareg проходить у справі як свідок. Однак його роль у смертельній аварії остаточно визначить лише після проведення усіх автотехнічних експертиз. Минулого тижня у Харкові позашляховик Lexus на перехресті зіткнувся з Volkswagen Touareg і збив 11 людей на тротуарі. 5 загинули на місці, 4 пішоходів у лікарні з серйозними травмами, 3 з них у медикаментозній комі. Водійку Lexus, 20-річну Олену Зайцеву, суд постановив взяти під варту на 2 місяці без права внесення застави. Олексій Навальний вперше після 20 діб адміністративного арешту провів мітинг. Його свободу обмежили через часті заклики до несанкціонованих акцій протестів. Виступаючи в Астрахані, він висловився з приводу висунення кандидатом у президенти колеги з опозиційного табору Ксенії Собчак. Все имеют право идти на выборы. Вопросов вообще нет. Каждый кандидат имеет полное право идти на выборы. Кто-то мне больше нравится, кто-то мне меньше нравится. Зюганов, Явлинский, Собчак, Навальный, кто угодно. Все имеют право идти на выборы. У Росії завершено слідство у справі українського журналіста Романа Сущенка. Про це заявив його адвокат Марк Фейгін. З його словами, він та його підзахисний вже почали ознайомлюватися з 10 томами матеріалів справи. Фейгін додав, що лише після ознайомлення вони визначаться із тактикою захисту, хоча в головному позиція Сущенка незмінна. Він не визнає своєї вини і відмовляється свідчити проти себе. 30 листопада спливає термін його запобіжного заходу. На думку Фейгіна, його клієнт надалі залишиться під вартою. Суд, ймовірніше, продовжить арешт ще на 2 місяці. Романа Сущенка незаконно затримала ФСБ у Москві восени минулого року. Журналіста звинуватили у шпигунстві, назвали його працівником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Японське телебачення у прямому ефірі транслює катастрофу російського сухогрузу «Реал». Через надпотужний тайфун Лан судно викинуло на бетонний хвильоріз і пробило дно.
На облавку корабля було 19 членів команди. 18 самостійно дісталися берега. Головного інженера вивіз рятувальний катер. У нього травмовані ноги. Тайфун Лан над Японією пронісся напередодні. Швидкість вітру досягла 200 км на годину. Стихія вбила 2 людей. 90 мешканців узбережжя визнали постраждалими. 80 тисяч людей довелося евакуювати на безпечну територію острова. Потяг з нафтою зійшов з рейок поблизу канадського Едмонда. 12 цистерн перекинулися і частина сировини витекла. Рятувальники спочатку евакуювали мешканців 46 будинків, розташованих неподалік від колії, але після уточнення ситуації дозволили їм повернутися додому. Екологи намагаються очистити територію від забруднення. Поліція досліджує причини аварії. Домовлятися з Кремлем марно. Потрібно боротися за свою свободу. Так вважає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Про це він заявив під час дискусії на тему свободи та прав людини. Питання Криму Мустафа Джемілєв обговорював з польським лідером руху «Солідарність» Збігнетом Буяком. Говорили про утиски свобод кримських татар на окупованому півострові. На дискусію про права людини у Криму надихнула польська стрічка «Людина із заліза», в якій головний герой – польський лідер руху «Солідарність» Збігнєв Буяк. Движение солидарности, польской солидарности, она оказала большое влияние и на другие коммунистические страны. Например, в лагерях пристально следили за тем, чем же закончится. Потому что победа в одной коммунистической стране, она рикошетом отражается и на других. Доросле кримське дитинство. У Кримському домі у Києві відкрилася фотовиставка. Її автор – Антон Наумлюк, журналіст, який працює в окупованому Криму. На його фото – діти кримських політв'язнів, які змушені дорослішати без своїх батьків. Світлини бачили і мої колеги. 16 фотографій і усі чорнобілі. Автор світлин Антон Наумлюк каже, це не випадково. Діти з цих світлин страждають через те, що їхні батьки стали політв'язнями. Неминуемо, когда ты работаешь в Крыму, ты сталкиваешься с горем не только у самих заключенных, не только с их проблемами, но и с проблемами семей, детей, которые остались без родителей. Поэтому материал я собирал на протяжении всей работы в Крыму, то есть это уже почти 2 года, и, к сожалению, работа не прекращается. Вот сейчас я еще не виделся с 6 семьями арестованных, 8 даже уже семьями арестованных, которые арестовали совсем недавно. Всем точно так же предстоит ехать, тоже записывать, тоже их снимать, тоже о них писать, потому что это новые политзаключенные, и, к сожалению, их поток не останавливается. Головний редактор радіо «Мейдан» Ельзара Баталова переконана, такі виставки важливі, адже українці мають знати і не забувати про те, що зараз відбувається в Криму. Эти детки, эти глазки детей переносят всю боль нашего народа. Эти искренние глазки чистые. Совершенно несправедливо по отношению к этим детям. Мы должны помогать, и мир должен обратить внимание на эту боль и трагедию нашего народа, крымско-татарского народа. А цю інсталяцію підготувала волонтерка Олександра Сурган. Тварини тримають гасла, і кожне з них – це крик душі кримських дітей, які змушені жити без своїх батьків з вини окупаційної влади. Виставка у Кримському домі працюватиме до 1 листопада. Вікторія Блязова, Іслям Пінка, Заман, АТР. Українська шахістка обійшла росіянку і стала чемпіонкою Європи. Ганна Музичук не програла жодну з 11 партій на чемпіонаті із швидких шахів. Набрала 9 очок і виграла золоту медаль. Росіянка Катерина Лагно отримала срібло, поступившись українці на півбала. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» о 1-й годині дня. Придбайте підписку на наш телеканал на сайті АТР і отримуйте доступ до архіву першого кримсько-татарського. Будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.